Біля портрету Світлани Плиски запалена свічка. Сьогодні 9 днів, як вона померла під час операції кесаревого розтину, так і не побачивши новонародженої доньки. Медики кажуть, причина смерті – тромбоемболія легеневої артерії. Подружня пара Миколи та Світлани Плиски мешкали в селі Вільхівці на Тячівщині. Півтори роки тому одружилися і очікували на дитину. Вагітність 23-річної Світлани проходила без проблем та ускладнень. Жінка відвідувала всі огляди ОЗД-діагностику, дотримувала рекомендацій медиків, адже й сама закінчила медичний коледж. Ввечері 9 лютого молода жінка відчула, що пологи наближаються, тож разом з чоловіком вирішили їхати до пологового відділення у Тячівську лікарню. Зателефонували лікарці, у медзакладі жінку оглянули та залишили. Рідних відправили додому, адже, за словами медиків, пологова діяльність могла тривати довго. Звичайні предродові процедури, там все було в нормальному стані, нас нічого не призвіщало біди. Ми вже поїхали, я ще в дорозі сказав, може не треба їхати, може було почекати в машині до ранку, але якось так вже ми поїхали. І вже своє ще потім зізванювався з жінкою, бо вже десь була перша ніч, як я писав їй там по віберу. Вона сказала, що поки що все нормально, так каже, помолися, щоб все було добре. І десь у 6:40 я прокидаюся, жінка каже, виїжджай, мене знайдуть кесарити. У 4:30 моя жінка дзвонила акушерці. Сказала, що їй там болить, то все. Вона сказала їй, що це нормально, значить родова діяльність пішла. Сама прийшла не за 10 хвилин, як вона казала. Прийшла через, як з її слів, о 6 годині. Як вона потім сказала в нашій розмові, вже ми як з нею розмовляли після того всього, вона сказала, що ще в 6 годині все було добре. В 6 годині. І десь в 6:30 вони вже там її вже перевіряли. Виявилося, що в неї вже на той час гіпертонус матки, і матка в перевернутому положенні, в асиметричному положенні матка. На той момент вона сказала, що порадилася з черговим хірургом, вони подивилися це все і вирішили робити екстрений кесарево. Саме цей момент мене найбільше насторожує. Коли Микола приїхав до лікарні, немовля, абсолютно здорова дівчинка, вже народилося. Щасливий батько з нетерпінням очікував, що ось-ось дружина відійде від її наркозу, але лікарі вийшли з операційної і приголомшили невтішною звісткою. Кажуть, що сталася біда. Ну, ми прийшли вже цей. Ну, ми, звісно, в шоці, понятно. Ми в шоці йдемо вже, як одети, то що там сталося, ведіть мене туди, ми прийшли туди, там всі. Ясно, що вони, може, того не хотіли. Директор Тячівської лікарні каже, це перший такий випадок в медзакладі на його пам'яті. Його розслідуванням займається спеціальна комісія. Жінка поступила 9 числа, 23 години, 10 хвилин. В 4 годині ночі почалися міські болі. Була оглянута лікарями вищої категорії. Виставлено попереднє відшарування пацієнти. Значить, і було прийнято рішення щодо проведення тісельського розтину. Дитинка народилася зріла, ристо, здорова. На превеликий жаль, жінкою так сталося. Після того випадку було, зразу говорячи, сліда, зібрано обставини, при яких це відбулося. Зафіксовано, видано наказ по закладу, створена комісія, яка зараз проводить службове розстеження. По результатах службового розстеження будемо мати вже картину. Для того, щоб об'єктивно та неупереджено встановити причини смерті породілі, до проведення розтину залучили патологоанатома обласної клінічної лікарні. Висновки фахівця виклали в лікарському свідоцтві про смерть. Вказано, що це була остра дихальна недостатність, тромбоемболія легеневих артерій і відшарування плацента. Матеріали щодо летального випадку передали до Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА та Міністерства охорони здоров'я. Найближчими днями висновок має оголосити і створена при лікарні клініко-експертна комісія.
Створена комісія по розбору даного випадка. Документи всі направлені по цьому випадку в управління охорони здоров'я міста Ужгород, а також в Київ. Наша місцева комісія працює вже на протязі 4 днів. Значить, проводяться розбори, зібрані пояснюючи всіх причетних, хто був на зміні. На раз проводиться експертиза історії, так має бути. І на підставі тої експертизи, на рецензію дана історія лікаря-акушера-гінеколога, незалежному, який в цьому не участвував, на підставі цієї рецензії, буквально завтра, в понеділок, буде проведений розбір, називається клініка-експертна комісія. Поки новонародженою крихіткою опікуються рідні Світлани, чоловік померлої породіллі готує матеріали справи до правоохоронних органів, щоб домогтися прозорого та справедливого розслідування ситуації. Каже, не хоче безпідставно звинувачувати лікарів, але якщо це їх професійна помилка, за неї має бути відповідальність. Для мене важливо, щоб вияснити, чи вони зробили все від себе необхідне, чи вони все правильно зробили, чи вони всі ризики врахували. Я не хочу, щоб наказували невинуватих, але якщо винуваті, щоб їх наказали, я не знаю, яким методом, всіма законними методами.